Спортивний та активний. Цього року Кам'янець-Подільський вирішив здивувати перших мандрівників не історією, а спортом. Тож із гаслом туристичного сезону не мудрували. Назвали Кам'янець спортивний, Кам'янець активний. Цьогоріч у місті над Смотричем очікують понад 500 000 відвідувачів. Туристів закликають до активного відпочинку. Займатися спортом закликають та самі показують приклад. Цього року у Кам'янці-Подільському замахнулися одразу на два рекорди. Найбільша кількість людей, що стрибають одночасно на скакалках та займаються йогою. Та встановити вдалося лише один. Ми оголошуємо рекорд, не новий. Такий рекорд був встановлений в Києві в 2013 році у кількості 352 особи. Очевидно, що сьогодні естафета цього рекорду переходить до Кам'янця-Подільського. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. Скакали впродовж однієї хвилини тамтешні студенти, школярі, спортсмени та навіть посадовці. Усього 1488 осіб. Зайняло небагато часу. Я за 3 дні навчився скакати на скакалки спеціально для цієї події. Та без історичного колориту відкриття туристичного сезону не обійшлося. Тут запрошують на справжній археологічний пікнік. Своєрідний фестиваль у фестивалі у Кам'янці-Подільському відбувається вже 5-й рік поспіль. Цього року тут обіцяють повне занурення у 18 століття. Чим ще дивуватимуть? Підемо подивимось. Історія, до якої можна доторкнутися. Варіння дьогтю, плетіння гобеленів, виготовлення стріл та свічок. І ще багато-багато історичних експериментів. Усе це відвідувачі старої фортеці могли спробувати зробити власноруч. Хмельничанка Юлія, яка тут вперше, обрала каліграфію. Дізналася, як римському писати тисячу. Це називається, точніше, це виявляється як проста літера М. Ось писала клинописом, але я писала своїм шрифтом, бо мені хотілося саме так. Написала «Поділля центр». У цьому куточку найгарячіше – це стародавня похідна кузня. Тут демонструють, як кували наконечники для стріл, леза ножів та навіть підковки на чоботи. А ще, як відливали зі свинцю справжні кулі. Плавиться, потім заливається в спеціальні кулеліки, і ви бачили, як можна отримати кулю. Під різні калібри існували різні кулеліки. Кожен солдат сам мав до свого мушкета кулеліку і міг в години спокою відлити собі з запасів свого свинцю стільки куль, скільки треба. Майданчик юного археолога – улюблена розвага дітлахів. І хоча поле для розкопок штучне, усі знахідки справжні. Переконався у цьому і Павло, який навідався до Кам'янця зі столиці. Я знайшов горшок, кусок від горшка, 6 тисяч років. Тобі було цікаво? Да. Основна задача цього майданчика – це показати власне дітям, для того, щоб вони орієнтувалися в археології, як відбувається процес від знайдення знахідки у землі і аж до його передачі до фондів музею. А вже надвечір увесь Кам'янець-Подільський затанцював. Запальні танці із венесуельсько-українським акцентом подарував відомий хореограф Амадор Лопес. Усі змогли долучитися до флешмобу та майстер-класів від знаменитого танцівника. Загалом увесь цьогорічний фестивальний сезон планують зробити масштабним і видовищним. Вже за тиждень тут запрошують одразу на два фести – мистецький «Петроманія» та вже традиційний міжнародний лицарський фестиваль «Форпост».